Наш інформаційний випуск продовжується, і далі ми поговоримо про результати призову на строкову службу і про вступ на контрактну службу на Тернопільщині. Із гостем нашої студії це обласний військовий комісар, полковник Володимир Катинський. Вітаю вас. Вітаю всіх. Отож, пане Володимире, результати призову на строкову службу. Що маємо сьогодні? На сьогоднішній день планове завдання з призову на строкову військову службу виконано на 100%. Відправлено порядка 500 чоловік з Тернопільщини. Це 260 чоловік Збройні сили України, 110 чоловік прикордонна служба, 100 чоловік Національна гвардія і порядка 20 чоловік Державну службу спеціального транспорту. Всі ці хлопці зараз знаходяться в навчальних центрах, приймають військову присягу і далі будуть направлені в пункти постійної дислокації військових частин, відповідно прикордонних загонів, Державна служба спеціального транспорту, там, де вони відповідно будуть в подальшому нести службу. Ще раз наголошую, що всі ці наші військовослужбовці в зону бойових дій вони не попадають, і вони будуть знаходитись в пунктах постійної дислокації для організації внутрішньої служби, несення вартової служби, забезпечення порядку в пунктах постійної дислокації військових частин установ туди, куди вони були направлені. Скільки часу вони там перебуватимуть? Ну, від року до півтора. Тобто, якщо вони мають вищу освіту, то термін служби у них до 12 місяців, якщо мають середню спеціальну і так далі освіту, тобто не мають вищої освіти, то відповідно до 18 місяців термін служби строковий. Призов на строкову службу відбувався за планами, скажімо так, у всіх районах, чи були райони, які десь не встигали набирати призов? Ну, на сьогоднішній день це внутрішні питання, які ми, в принципі, вже обговорили, підсумки я підвів, поставив завдання на підготовку до наступного призову. В принципі, райони, саме головне, що включились в роботу, ніхто не сачкував. І дякую всім за те, що спільними зусиллями і, в першу чергу, і військові комісаріати, і голови районних адміністрацій, і ті, хто займалися безпосередньо призовом, і призивні комісії, і голови призивних комісій, активно включені були в роботу і завдяки всім спільним зусиллям виконали завдання. Чи було багато випадків, коли ті люди, яких призивали на строкову службу, по стану здоров'я не підходили? Ну, багато чи мало це визначають безпосередньо призивні комісії. Ця статистика мене менше цікавила, це вже на місцях вони, ще раз наголошую, що придатність любого військовослужбовця, чи військовозобов'язаного, чи призовника визначає військово-лікарська комісія. Тільки лікар може дати оцінку, придатна ця людина чи не придатна до того або іншого роду військ, або відповідно прикордонників чи нацгвардійців і так далі. Тому визначають придатність, ще раз наголошую, лікарі, а військові комісари відповідності до придатності молодих людей направляли їх в ті або інші військову частину установи. І триває відбір так людей на контрактну службу, так. Вступають. Хочу ще раз наголосити, що поставлено чітке завдання укомплектувати наші дві військові частини, які з пунктом постійної дислокації в місті Тернополі. Це наша артилерійська бригада і батальйон охорони, як в народі його називають батальйон «Збруч». Є порядка 1200 вакантних посад, тому різноманітні, як і командири відділення, навідники, і командири гармат. А також є дуже багато і ремонтників, і водіїв, і такелажників, і зв'язківців, і музиканти. Тому, будь ласка, всіх охочих ми запрошуємо для служби Збройних сил України, тим більше, що грошове забезпечення безпосередньо в цих військових частинах складає мінімально 7070 гривень. Ну, відповідності від сроку служби чи попередньої служби, відповідності від посади, від військового звання – люди отримують відповідно і більше грошове забезпечення. Мінімальне на сьогоднішній день 7070 гривень. Чи багато уже контрактників зголосилися йти на службу? Ну, багато чи мало. Це зараз, знову ж таки, уточнене завдання. На сьогоднішній день у нас чомусь люди кажуть, що стоять в центрах зайнятості дуже багато людей. Оце я хочу звернути увагу. Що за 2-3 тисячі гривень вони десь шукають собі роботу, а коли держава пропонує 7070 гривень мінімум, чомусь ще думають йти чи не йти. Я розумію, що є певні там об'єктивні причини, а по суб'єктивним я ще раз наголошую, що це достойне грошове забезпечення, в першу чергу, це соціальний захист сімей військовослужбовців, що за собою передбачає контрактна служба. І в першу чергу це стало
прибутки для кожної сім'ї. Десь вже активно обговорювалося у соціальних мережах. ЗМІ писали, що жінки активно вступають на військову службу, так ідуть служити за контрактом. Чи насправді їх є багато і скільки ще потрібно? Да, на сьогоднішній день є практично перелік посад, де передбачається комплектування жінками, да, практично укомплектовані. Ну, на жаль, я не знаю, чи на щастя, чи на жаль, жінки більш активні у нас на Тернопільщині. Я не хочу давати оцінку там соціальному зрізу цього питання, чи моральному зрізу цього питання. Це вже соціологи і психологи будуть визначати, хоча в мене є своя думка з цього приводу. Але ще раз наголошую, що годувальниками сім'ї в першу чергу повинні залишатися чоловіки, які мають думати про свою сім'ю, мають і якраз надається можливість для того, щоб забезпечити свою сім'ю, своїх дітей стабільним майбутнім і сталими заробітками чи достатками в сім'ю. Статками в сім'ю. Ну що ж, я дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостем нашої студії був обласний військовий комісар полковник Володимир Катинський, а ми продовжуємо наш ефір.